Людмила Ларіонова – вимушена переселенка із Мелітопольського району. Жінка вчителювала у тамтешній гімназії, на будівлі якої зараз висить ворожий триколор. Нині у Запорізькому відкритому просторі саме тут допомагає іншим переселенцям. Розповідає, евакуюватися її родина вирішила 21 травня, адже життя в окупації нестерпне. Ми вже 8 років тому знали, яке життя в тому руському мірі, і ми його категорично не хотіли, того руського міру. Зараз немає там і газу сьогоднішнього дня. Готують, ну, вони подбали про це, купили плитку електричну. Ну, поки що будуть так. Ціни зависокі, дуже високі ціни. 5 днів поспіль родина Людмили чекали на російському блокпосту, аби виїхати із окупації. Ми їхали на приватному транспорті, нас було 3 у машині. Першого дня нас не пропустили, звісно, поставили нас на стоянку, на заправку, де було безліч машин уже на той час. Увечері нам сказали розвертатися, їхати додому, бо нас не хоче Запоріжжя приймати. Перегородили дорогу бетонними якимись плитами. Тобто сказали, повертайтеся. Але дороги додому не було, назад вороття не було. Ми вирішили ночувати. Перша ніч була жахлива. Як згадаю, сльози навертаються, поряд і стріляли, гучно все було, переживали, звісно. Другий день так само простояли, жара, хоча ми з собою харчі деякі брали, ми знали, що наші виїжджають десь, ну, 2 ночі, це максимум ночують, тому ми запаслися харчами на 2 дні. Другий день простояли так само, нікого ніхто не випускав, жодної машини, лише кілька фур випустили. От, третій день, четвертий день і на 5-й день почали випускати. Психологічно було дуже некомфортно, тому що приїжджав то один їх начальник з Дагестану, то інший. І всі вважали себе високими посадовцями, показували якісь на бумажки, що їдьте. І це психологічно було те, що нам казали, що вас ніхто в Запоріжжі не чекає, і за 2 дні вже Запоріжжя буде нашим. Оце було страшно чути. Серце стискалося, сльози наверталися. Момент, коли побачила український блокпост, Людмила згадує зі сльозами на очах. Коли ми вже після Кам'янського побачили наші блокпости, ми просто плакали від радощів. Дуже вдячні нашим захисникам. Все буде добре, ми знаємо, і ми неодмінно повернемося всі до своїх домівок. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.